Так, всім привіт. Мойку купив, по дешевці хочу переслати її на Сумську область жінці, яка не має води і немає нічого там, водопідведення. І оце ж вчора купив болгарку. От. І сьогодні щітка вібрує. Вібрація сильна. От. І зараз буду шліфувати 2 хвилинки. Буде шум. Так, це болгарка 150 я купив, я кажу, вібрація йде від щітки. Щітка тут тоньше, тут грубше, її кидає. А мойка дуже тонка. Вот, пожалуйста. Вот. Вона тонка. Висверлюю я оцим шуриком, якого я продаю дніпровським. 15 вольтом, я висверлював болта. Вот. І все це ціле можу навіть її вислати. Якщо, ну, звісно, треба було б знайти болтика такого. Може навіть пошукаю. От. Є така от система. Тут прокладка, звісно, резинова стоїть. От зараз включу ближче. Тут жінка не має нічого, має такі криниці. Думаю, я її перешлю. Все буде окей. Ну вже мойка, вже можна сказати, в гарному стані, блистить. Так що буду, може навіть сьогодні вишлю, не знаю точно, Укрпочтою на Сумську область, в Липово-Долинський район, село якесь там, не пам'ятаю вже яке. Дякую за увагу.